До нас сьогодні завітала головний редактор творчого об'єднання «Бюро новин» Марія Савицька. Вітаємо вас! Доброго ранку! Наші телеглядачі знають вас як ведучу телевізійних новин Миколаївщини, як дійсно професійного журналіста. Але сьогодні хочеться повернутися на декілька років назад. Сьогодні з нашими ранковими гостями ми згадуємо про те, про що вони мріяли у дитинстві, у юності. Можливо, чи здійснилися їхні мрії, чи, можливо, мрія трошки змінилась. Про що ви мріяли? Ну, в моєму випадку мрія змінилася або... Ну, може, не змінилася, якось так, ну, так сталося, що я пішла в журналістику. Так. Справа в тому, що я навчалася тоді, ця школа називалася школа-комплекс мистецтв, зараз я російською, школа-комплекс іскусств і прикладних ремесел. Вот. І коли я закінчила цю школу, в 11 класі мені дуже хотілося їхати до Харкова, вступати до промислового інституту і навчатися дизайну. Оце справді була моя мрія, і, до речі, вона такою і залишається. Я й досі мрію стати дизайнером, хочеться мені дуже. Ну, художник я такий собі. Ну, я, скажімо так, я взагалі не художник, але, ну, людина має про щось мріяти, то я і мрію. Але стиль є. Так. Ну, я думаю, не Деміан Херст, звісно, а щось на кшталт я можу зробити. В журналістику я потрапила абсолютно випадково. Я взагалі не думала, що я прийду на телебачення. І так сталося у 2001 році. Мені зателефонувала сестра, яка на той час працювала тут, на телецентрі, на радіо. Вона мені телефонує, каже, ти хочеш спробувати бути журналістом? Ну, я так, ну, а чому би і ні? І тоді... Заманлива пропозиція. Ну, таке. Ну, страшно було, ну, дійсно. Тому що писати я не вміла взагалі українською мовою. Ну, перший рік, коли я працювала на телебаченні, ми працювали виключно російською. Це був телеканал «Тоніс». І я працювала російською. За рік я прийшла сюди працювати на обласне телебачення, тоді Миколаївська обласна телерадіокомпанія. І коли я прийшла сюди, я українською взагалі жодного слова не знала. Писати я так і не навчилася на той час матеріали, але тут дійсно була така потужна школа. Тут були дуже сильні, професійні, класні журналісти. Олександр Топчі, Юрій Скіба, Олександр Митрофанов. І були дівчата, які зараз працюють у Києві, ну, доволі успішно працюють. Людмила Співак, ну, багато дівчат. І, звісно, моя сестра, яка на той час вже на телебачення прийшла. І так, це була дуже цікава школа. Я, мабуть, все життя пам'ятатиму слова, які мені сказав Юрій Олегович Скіба. Що телебачення має бути зрозумілим навіть їжаку. З того часу я намагаюся користуватися цією порадою, тому що ну, тексти, вони не мають бути якимось такими, отак до них звертатись. Вони мають бути простими, але інформативними. Ну так, я стала журналістом. Коли прийшла сюди, я одразу потрапила до редакції художніх програм. Ну, цікаво, так. Ну, я полюбляю виставки, там, спілкування з творчими людьми. Але якось не захоплено. Ні, не захопило мене це. Чому? Тому що, ну, на той час мені здавалося, мені хотілося, щоб життя було таким, ну, не таким повільним. Динамічним. Тому що тоді динамічним, так. Тому що тоді ми знімали ще на ВХС касети. Супер ВХС ще були, це було круто, якщо тобі видавали супер ВХС. Ми знімали на ці касети, ми могли відзняти і покласти десь там, і за місяць почати робити якусь програму, монтувати. Ого. Не було такого ритму життя. І мені було не цікаво. Нудно. Оце правильне слово, мені було нудно. І я тоді пішла в інформацію. В інформації дійсно динаміка з'явилася одразу, особливо коли мене відправили до прямого ефіру вести новини. Я ніколи в житті не працювала в прямому ефірі. Казуси були, звісно, такі, що... Пам'ятаєте свій перший прямий ефір? Пам'ятаю. Ви чуєте зараз, який у мене голос?
Так. Чуєте, так? А мій перший прямий ефір голос був приблизно такий. Це було неймовірно, страшно. У мене, ну я не знаю, як в мене руки тремтіли. Дійсно, і зараз суфлер є, зараз, ну ти такий крутий, стиш там суфлеру читаєш, а тоді надруковані на навіть не на комп'ютері тексти, і їх, звісно, правили, звісно, там якісь були перенаправлення слів з одного місця в інше, і це, все це треба було ще прочитати. Ну, так, ну, проте це, знов-таки, це був такий дуже цікавий досвід. Було таке, навіть я їхала у трамваї додому, і я чула, як дві жінки розмовляли, як їм подобається, як я новини веду. Я так сила. А ось признання глядача, мабуть, це найцінніше для журналіста, для ведучого. Ну, можливо. Тоді, коли я вела новини, у мене була велика перерва. Перш ніж я знову повернулася до інформації, я працювала в іншій редакції суспільно-політичних програм, суспільно-публіцистичних. Вона постійно змінювала назву, ця редакція. І тоді я займалася дещо іншими програмами. І, ну так, дуже епізодично я включалася у новини, якщо дівчат треба було замінити. Бо, там, але у тому періоді також динаміки було не менше. Динаміка збереглась, тому що обсяг ефірного часу збільшився, обсяг програм, які ми виготовляли, виробляли, він збільшився, і динаміка була. І тоді замість прямого ефіру в новинах ми вели, ну майже щоденно, ми вели прямі ефіри, ну це там 30-52 хвилини були це прямі ефіри. І, ну, динаміка, звісно, була, і цікаві знайомства були, і цікаві якісь ситуації були, ну, бувало. Але тоді, коли я ще, скажімо так, дівчина вела новини, тоді впізнавали на вулиці. Зараз пізнають, але не так вже. Ось чи плануєте ви здійснити мрію юнацтва і все ж таки зараз поєднати роботу журналіста і, можливо, зробити своє хобі, власну лінію одягу якусь? Ну, я не мріяла бути дизайнером і виготовляти одяг. Я хотіла інтер'єри або ландшафтний дизайн. Це у мене. Зараз ландшафтним дизайном, ну, це так я умовно кажу, я зайнялась на дачі. Ну, як зайнялась? Ну, мені цікаво стало чомусь останніми роками, там щось тобі цікаве таке посадила і розважаюсь на дачі. А з іншого боку, ну, є у мене одне захоплення, воно не зовсім таке дівоче, мені подобається зі шкірою працювати. Ну, не знаю, чи відповідає це моїм прагненням стати дизайнером інтер'єру, але інколи, коли у мене є вільний час, його зараз дуже мало, я так розважаюсь теж там, зі шкірою. Зараз дійсно ваш час лімінований, тому що у вас керуюча посада. І якщо раніше динаміка редакції інформації стосувалася вас просто як журналіста, зараз вам необхідно не тільки за собою дивитися, а й встигати всю редакцію, тримати у тонусі, завдавати їм такого ритму. Чи важко це керувати таким колективом, який має бути постійно у русі? Важко, тому що зараз, ну я так чесно скажу, коли ми прийшли на телебачення, я і ще кілька людей, які залишилися ще на цій студії, коли ми прийшли працювати на телебаченні, нас дещо інакше навчали. Десь місяць тому я поїхала до Києва на навчання, півтора місяці тому, і взагалі всі мої знання і все моє розуміння про те, якими мають бути новини і тексти до них, вони так зник на голову, тому що, виявляється, є стандарти інші, і якщо ти дійсно починаєш, ну, так, замислюватись про ці стандарти, ти розумієш, що, ну, це правильно. Тому що журналіст, він не має нав'язувати свою точку зору. Людина має сама робити висновки. Ми не маємо підштовхувати людину до якихось там, ну, не маємо оцінювати щось. Тому що мені дуже хочеться сказати, що художник талановитий. Але він талановитий для мене, може,
зупинитися. А для глядача він тю мазня. І, звісно, я ж кажу, такої оцінки не може бути. Ну, багато чого цікавого ми дізналися. Ми їздили з журналістом інформація Вікторією Чернявською. І коли ми в Києві були, ми дивилися наші новини, ну, ми помічали всі ці, ну, я не скажу недоліки, просто брак знання. І коли ну, ми приїхали, розказали про всі ці зміни, які мають відбутися в новинах, ну, звісно, якісь зміни вони і почались, але не так динамічно, як хотілося б, тому що люди навчаються. Вони дуже намагаються, вони такі дуже старанні, вони всі абсолютно розумні, але ну важко, коли тебе багато років навчали робити так, а сьогодні ти маєш робити зовсім інакше. Тому такий процес, він трохи повільний, але він триває. Керівником бути важко. Чому? Тому що так само я можу сказати і про успіх, про який ми сьогодні говоримо, що це, мабуть, в першу чергу, ну, що успіх? Це кредит довіри. Поки ти відповідаєш якимось критеріям, так, ти, ну, певним чином можеш назвати себе успішною людиною. Якщо ти десь там помилився або помиляєшся постійно, то і кредит довіри, він зменшується. Ну, як на мене. І, звісно, важко, тому що колектив великий, творче об'єднання поєднує 25 людей загалом. І люди з різними характерами, люди з різними звичками, люди з різними поглядами на те, що відбувається взагалі в місті. Хтось там любить, я не торкаюся політики, звісно, хтось любить собак, хтось до них ставиться з насторогою, ну, наприклад. Ну, але це цікаво, безумовно, це цікаво, тому що ти, ну, є якесь бачення того, що ти хочеш досягти в результаті. А ось чи важко бути жінкою-керівником? Тому що у вас підлеглими є і чоловіки, і ось чимало чоловіків за стереотипом жінку як керівницю не сприймають. Чи важко дійсно довести чоловіку про те, що я головна, я твій керівник, і ти маєш до мене дослухатись? Ну, тут важко сказати, тому що, ну, з одного боку, ну, я такий прихильник демократії. Але якщо демократія перетворюється на анархію, то тоді у мене вмикається мій характер. Він, ну, скажімо так, він доволі жорсткий. Я можу сказати щось. Можете показати сталевий характер? Можу. І інколи це дійсно доводиться робити, хоча особисто мені не хотілося б це вживати, такі якісь міри. Все ж таки я хочу, щоб була демократія. Не всі її розуміють. Хочеться також у вас дізнатися про особливості вашої роботи, тому що особливість ваша, як керівника, в тому, що не дивлячись на те, що ви керуєте, ви продовжуєте працювати і в ефірі, ви продовжуєте працювати на зйомках. Цим ви хочете показати, що на власному прикладі ви готові до цих змін? Чи, можливо, просто занурюєтесь у роботу, щоб бути завжди у тонусі? Справа в тому, що тут, на студії, роботи дійсно вистачає, і поки тривають усі ці трансформації в новинах, дійсно тут треба, ну, як кажуть, тримати руку на пульсі. Але бувають інколи моменти, коли люди хворіють у відпустках, і, ну, просто не можна таке навантаження на людину, там, по 2-3 зйомки, тоді я і сама можу поїхати. Який у нас гість. Тоді так я і сама буває виїжджаю на зйомки. І я теж навчаюсь. Я теж не можу сказати, що я прям так 100% роблю все правильно, коли там, ну, видаю продукт. Теж навчаюсь, і це теж, ну, такий досвід. Ми дякуємо вам, що сьогодні ви завітали до нашої студії, поділилися власним секретом успіху про те, як жінка. Ну, такий.
Як жінці можна керувати великим складом людей і дійсно, як бути правильним керівником, який може дійсно... Я не знаю, наскільки. Я не можу оцінювати, наскільки я правильний. Мені здається, що я знаю, як має бути, а колектив може зі мною не погоджуватись. Тому я не знаю, наскільки я правильний керівник. Але я знаю, що я хочу побачити в результаті. І я їм кажу, або я вас, або ви мене. Я хочу це побачити. Ми сподіваємося, що вже за декілька ефірів поспіль ми зможемо запросити вас в нашу студію і сказати, так, ми досягли того, чого ми хотіли. Все ж таки, ми досягли нашої мети, ми знайшли той стандарт, який нам потрібен, і ми працюємо так, як нам подобається. Ну, сподіваюся, що так і буде. Власне, чого сподіваюся? Так і буде. Так і буде. Ми вам цього тільки бажаємо. Бажаємо успіху, бажаємо тільки гарних новин. Ну, це ж таке, тут можна сперечатися, але нехай буде так. Тільки гарні новини.